До та після війни український фотограф створює унікальний цифровий проект жахіття, які принесла війна у поєднанні з мирним минулим на одній світлині. Деякі роботи митець публікує на своїй сторінці в інстаграм. Серед них зруйновані споруди в Миколаєві, Маріуполі, Харкові, Бучі та інших містах України. Зокрема, на фотографіях знищена у гостомелі Мрія, розбомблений стадіон у Чернігові, понівачений вокзал у Маріуполі, а ще крейсер Москва, що дійшов у потрібному напрямку. Світлини автор зібрав у один журнал Ненька. У ньому представ роботи до та після з описом кожної локації, короткою історією атаки на неї. 50% від продажу журналу фотограф відправляє на потреби тероборони.